Сергій Дідюшко шокований. Підприємець запевняє, що його колишні кращі друзі вже півтора роки намагаються відібрати у нього найдорожче. Пам'ять про померлого батька та омріяне дітище. Бізнес, в який він колись необережно запросив саме цих партнерів. Прийняв рішення про створення свого особистого бізнесу, запросив туди свого на той момент кума Луговського Станіслава. Це був 2009 рік, це буквально через 3 місяці після смерті тата. От зараз, щоб ви розуміли, ту лабораторію, яку в мене рейдерять, це вона знаходиться в тому кабінеті, в тому числі, де тато мій помер від нападу тромбоемболії легеневої артерії в 2009 році. Це для мене сакральна річ. Я навіть назва «Ескулап» її придумав я. І якби запросив моїх партнерів я. Не так давно мережа лабораторій «Ескулап» була лідером на ринку. Бізнес стрімко розвивався, тож Сергій з кумом вирішили взяти до себе ще одного партнера – Дениса Мельника. Тоді і з'явилася ідея створити онкологічний центр. Для цього друзі придбали приміщення 3 рівними долями. Однак з моменту внесення цієї частки в статутний фонд власником такого вкладу, будь це чи майновий вклад, чи грошовий вклад, власником майна стає вже господарське товариство. Відповідно, якщо промоніторити Державний реєстр речових прав, станом на сьогоднішній день власником цього майна в цілому, як ідеальної частки, 100% є господарське товариство «Рясна Ріелті». Тут і починається історія підлої маніпуляції, каже Сергій. Його партнери вирішили просто викинути його з бізнесу, який він сам і заснував. Тепер то я розумію, що це планувалося ще завчасно, так? Тому що є така приказка, що робить сліпий, коли прозріває. Так? Він викидає палку. От. І коли до нас доєднався в 2017 році Мельник Денис і викупив нас по 7% наших часток. Так, його основна мета, тепер я можу це стверджувати, була захоплення контролю над підприємством. Важіль шантажу на мене, розумієте? От, якщо ти не продаш свою частку в Ескулабі за безцінь, то тоді от ми в тебе заберемо зараз, оце заберемо, все, що можемо, заберемо. І свою обіцянку партнери вперто намагаються виконати, переконує Сергій. Мало того, що вони довели практично усі компанії до банкрутства, так ще й вирішили хитрою схемою захопити собі приміщення майбутнього онкоцентру разом з часткою дядюшко. Але тут же у справу втрутилася його дружина та через суд домоглася накладання арешту на усі квадратні метри. Опоненти, звісно ж, проти. Дана мета цих всіх заходів, я думаю, така, щоб вивести майно з компанії Realty і його відчужити в той чи інший спосіб, або іпотека, або передача в трудний капітал іншої компанії. По Ескулабу це банальна корпоративна атака на, скажімо, на частку Сергія і подальшому її перепродаж чи контрагентам, чи іншим якимось їхнім партнерам. Партнери убили пороги вже не одного суду, аби зняти арешт з приміщення товариства «Рясне Ріелті». Але марно, вони програли навіть апеляцію. Здавалося б, все, крапка. Однак цим людям вдалося здивувати навіть бувалих служителів Феміди. Адже вони знову прийшли в апеляцію і практично з такою ж скаргою, яку вже подавали. Цілком логічно, що і цього разу суд підтримав Сергія Дядюшко. Суд апеляційної інстанції постановив апеляційну скаргу представника товариства з обмеженою відповідальністю адвоката Вовси лишити без задоволення ухвалу Шевченківського районного суду міста Львова від 20 травня 2024 року залишити без змін. Євгенія Полікарпова, Семен Пулик, Правда тут, Львів.